Продовжуємо робити бацинет з хунзвугелем. Це сам купол. Він в такому чорновому варіанті зроблений. Хунзвугель – це забральник такого конусного типу. Буде трошки інший, не саме такий, як намальований, а такий, як ось на картинці. Ось викрійка, яка буде скручуватись у кульочок. І вже з цією формою буде робитися гаряча робота. Так, вийшов ось такий кульочок. Я його одразу тут зварив, щоб заневолити. І після зварювання ще трошки доправляв. Ось така зараз приблизна форма. Оригінал саме цього хунзвугеля має трошки заокруглений носик. Тому ось це я зараз, мабуть, відріжу і заварю вже трошки заокругленим. Ну і почну вже набивати ось ці місця. Тут буде очна щілина. От. Її можна витягувати або саме її піднімати. Або навпаки, ця зона залишається неушкодженою і забивається ось ця частина і ось ця. От якби. І формується такий холм для очної щілини. Бачите, форма цього хунзвугеля трошки така кульовидна, то зверху я забив, ще трошки треба буде забивати, але я проходжусь не одразу до кінцевої точки, а по кругу. Мені так здається, краще буде. Тут, щоб випрацювати, треба прибирати зварювальний шов. Бачите, його зараз немає, він був тут. Але треба також залишати його на кінцях, бо тут розірветься і тут теж може розірватися. Ну, хоча тут не так сильно, але тут точно би розірвалося. Тому пропрацьовуємо, це у нас тримає і потім в кінці вже можна буде обережно доробити цю частину. Ось так шолом виглядає зараз. Забрало частково порихтоване, бачите, присаджене.
Я, до речі, ще, бачите, трошки спинку відігнув, бо у мене вийшов купол такий досить сильно загнутий, а саме оригінал, саме ось з цим Хунсвугелем, він має прямо таку стінку рівну. От, я якось недодивився трошки і пережив. Це все одно залишається непоганою стилізацією середньовічного бацинета, тому що дуже багато, от реально дуже багато ось таких от бацинетів, де у них є вигін на спині. Але краще було б, щоб він був більш рівненький. Можливо, я ще оцю горбиночку заб'ю, і він стане майже такий самий, як треба. Подивимося ще. Зверніть увагу, що я досить непогано ось тут притягнув. Ну, щілина майже. Зараз просто не сидить, щілини не буде. А ось тут щілина обов'язково потрібна. Тому що всі бацинети оснащувалися бармицею. Бармиця вплітається в шкіру, і ось в цій частині ця шкіра заходить під забральник, і під забральником ще піднімається вверх. Якщо цієї щілини не закласти одразу, ось зараз, то потім буде дуже багато гемору з виправлянням цього косяка. Так воно виглядає спереду. Спереду прикольний такий вигляд у нього. А, зараз так. Да. Бачите, у мене трошки виклійка була неправильна. І сюди я варю такий трикутничок і зашью. Буде у нас такий от Хунсвугель. Ось, зашив, бачите, на гаряче його заклепав і тепер майже такий, як треба. Да, це я з забральником працюю сьогодні з 3 до 8, а вчора я працював з ним 2 години, тобто я вже над ним працюю 7 годин. Цю роботу я зазвичай закладаю приблизно 8 годин. Тут треба ще дорихтувати деякі частинки. Можливо, вкладусь у 8 годин, можливо, ні. Викрійка була трошечки не зовсім вдала. Я багато зрізав ось тут, потім ще знизу зрізав. Плюс додало роботи те, що я клин тут вварював знизу. Де й взагалі трошки забральник для мене тип трохи новий, саме такі заокруглення я не робив. А, до речі, да, було ще незручно, що я тут досить таким довгим його зробив і потім забивав. Але нічого неможливого, і ось бачите, він майже порихтований. Залишились у мене тільки ці лінії навести, і ця лінія, вона легко робиться. Складніше робляться ось ці лінії. Ну, це теж не питання. От. Можливо, я навіть його зараз кину в пічку, щоб він, щоб зробити відпалювання. Бо зараз дуже сильно наклепаний забральник, він дуже міцний і не піддається рихтовці нормально. А як я його відпалю, він буде м'якенький і вже тоді і доведу ці лінії. Мабуть, да. Мабуть, це досить правильна ідея. Трошки незвичний формат для лайв-каналу, бо зазвичай я на іншому каналі роблю обладунки, а тут раз і на лайв-каналі. Як я пояснював, я хочу швидше зробити цей бацинет історичний, щоб перейти до наступного фентезі-шолому. Тобто наша робота просувається і вже скоро буду починати щось цікавеньке. Ось такі новини. Дякую за те, що дивитесь. Всім пока!